Є ще одна прослушка, яка зараз гуляє інтернетом, і судячи по голосу, вона абсолютно відповідає дійсності. Це голос керівника окупаційної адміністрації в Луганщині, товариша Пасічника. Не хочеш послухати? Не те, щоб з задоволенням, але мусимо. Чи хочу, мушу. Так, да, бо в мене тут є такі думки цікаві, і хочу з тобою це обговорити. Давай. Степанович, добрый вечер. Значит, корректировка первая. Я нахожусь в Москве, лежу здесь в гостинице, меня определили на карантин. У меня неделю карантин, я буду здесь лежать, потому что у меня 20-го в Кремле меня награждать будут. И у меня встреча с первым лицом страны 20-го числа. Питання яке? От що мене більш всього, ну, скажімо так, засмущує в цій історії? Що він ще досі живий? Ну, це не його досягнення, а наше недопрацювання. І насправді він не керівник якогось там угрупування. Ні, він керівник окупаційної адміністрації. І це важливо називати речі своїми іменами. Що я маю на увазі? Мене цікавить оце от протокол в Кремлі. Як у них там це влаштовано? Чому окремі люди мають здавати аналізи калу, і не тільки калу, перебувати на, відповідно, на ізоляції. Вони зазвичай тусуються в готелі «Президентський», це в центрі міста, недалеко від Кремля. Відчуй себе президентом? Ні, там чеченські хлопці чи кадирівці рулять, тому Пасічнику на його місці вказали. Але питання в чому? От дивись, з Луганська... Значить, карантин має бути обов'язковий. А коли приїжджають китайські друзі, то чогось виникає так, що, по-перше, Володимир Путін перестає боятися людей. Я би навіть сказав, він говорить більше, ніж зазвичай. Нема цього відомого і прикольного столу, за яким він, як думав, принижував Шольца і Макрона, і генсека ООН перед повномасштабним вторгненням. Нема цього. Максимально близько. І от питання, чи Володимир Володимирович маніяк Путін перестав боятися китайських друзів, чи, можливо, навпаки, Володимир Путін здає аналізи перед тим, як зустрітися з китайськими друзями і, відповідно, перебуває на ізоляції чи самоізоляції. Можливо, з цим пов'язані ці його публічні заходи, які він проводить виключно по скайпу. Ну, як ти закрутив? Слухай, ну, зазвичай говорили про те, що якщо, ну, там, якщо підтримувати теорію про те, що є там а-ля справжній Путін і є декілька несправжніх Путінів, то кажуть про те, що справжній Путін зазвичай сидить за дуже довгим столом і зустрічається з дуже близькими людьми, як то там Герасимов і Шойгу. А якщо от з такими пасічниками і іже з ними, то, відповідно, мав би зустрічатися несправжній Путін. І тоді питання, для чого їх тримають в карантині, щоб зустрітися з несправжнім Путіним? Ну, тут теж питання. Якщо він сидить... А ти віриш в це, що є декілька Путінів, є дублери і так слухай, далі? Слухай, ну, я схиляюся до цього, тому що один робить постійно, інший може виступати 2 години на холоді абсолютно спокійно, не сказати не разу. Я розумію, що, в принципі, там, певно, є якісь волшебні пігулки, але тим не так, менше. Так, це залежить від транквілізаторів, тому що я розумію, що це така, знаєш, теорія змови і приємно поговорити про те, що є декілька Путінів. Тут, по-перше, Хаймарсу все одно, скільки їх, це... Головне, щоб вони всі зібрались в одному місці, коли ну, він буде. Ну, так, вони ж, мабуть, мають десь в якихось кріокамерах сидіти там під землею, але насправді я в це не вірю. Я не вірю, що хтось може розділити владу в Російській Федерації. Це така, така структура, яку ти не можеш видати комусь навіть на дуже короткий проміжок часу. Тому що буде, знаєш, що відбудеться? Восстання Путіних один проти одного. Він буде казати, я справжній, а той буде казати, ні, подивіться, от в мене тут сліди від перебування за Аліною там чи ще щось. Так воно не працює, тому що людина, яка... є абсолютним монархом в Російській Федерації, так воно і є. Вони називають, що
в них там президентська система, там федерація чи ще щось. Ні, по факту, якщо говорити про саме де-факто устрій Росії, вона ніфіга не федерація. Це абсолютно унітарна держава з такими ознаками монархії. Бо у них, ми ж пам'ятаємо, коли вони проводили публічно засідання Радбезу свого, це тоді маньяк викликав всіх до себе і сам прийшов. Такий, ну, начнем. Звітуйте. Да. І там дивна історія, коротше, з цими Путіними і з цими прослушками. Мені здається, що просто китайські друзі тримають його за шию дуже міцно. І він настільки залежний від китайських партнерів. І мені навіть цікаво буде, коли ми зізвонимося з Романом Костенко, з нашим гостем в сьогоднішньому ефірі, цікаво запитати, чи відчувають наші військові збільшення кількості постачання зброї російським загарбникам. Тому що от це ж саме головне питання, чи будуть вписуватися китайські товариші за Путіна. Мені здається, що ні, якщо відверто. Тобто вони не будуть відправляти свої танки, свої літаки там, чи ще щось. Але вони можуть їм все одно допомогти, наприклад, там, вибухівкою, бо з цим у них проблеми, у них немає цього виробництва в повному циклі. Або ще якісь там елементи. Думаєш, Аліекспрес відкриє для них ці розділи? Ні, ці постачання вони не будуть проходити в інтернеті, в публічній площині. Звичайно, і наші розвідники, і відповідно розвідники інших провідних держав світу, вони все з'ясують. Але бачиш, всі так натякають, товаріщу Сі, що ти не забуваєш, що це ж нацист. І ми взагалі з тобою торгуємо. Ми і з ним торгували, а потім припинили. І оце мені здається, от якраз говорить про те, що не все так тут класно для росіян, але, як то кажуть, тільки ситуація на землі, вона покаже, як насправді. І от тому нагадаєш мені задати це питання? Я нагадаю, я хочу ще показати цей самий, знаєте, прийомчик, оцей візит, як вони зустрілися, як вони потисли один одному руки. І навіть, бачите, правою рукою, якось вона в нього навіть рухається, не хапається за стіл. Ну, стіл, як завжди, не надто близько вони сидять, не так, як з Лукашенко, прямо, знаєш, там один біля одного і майже за ручки тримаються за столом. Таки, певно, важливі справи будуть обговорювати і підписувати якісь дуже важливі документи. Ну, про що вони там говорять, нас то мало цікавить, але от Шойгу теж сидить. Тим не менше, дуже дивна історія. Приїжджає, прилітає Сі Цзіньпін і каже про те, що у нас не військовий союз. Це не військовий союз, це просто економічний союз. А потім прилітає, значить, міністр оборони Китайської Народної Республіки і, відповідно, вже говорять про те, що, ну, якщо міністр оборони, він же, мабуть, з якоюсь конкретною метою прилетів, так, він, приїхав. Потім на наступний день, тобто сьогодні, він був в Академії оборони російській і розповідав, що з 1996 року... Да, космічні кораблі в розділі пространства. Ні. Він сказав, що з 1996 року китайські офіцери навчаються в Академії Генерального штабу в Москві. І я, насправді, думаю, що треба якось телеграфувати вже зараз нашим китайським партнерам, що їм краще приїжджати до нас, до Києва, тому що тут вони отримують більше досвіду, як правильно ухвалювати логічні, правильні рішення на полі бою. Але от так, ми подивилися ці кадри з Володимиром Путіним. Він взагалі-то виглядає як людина, яка здала аналізи і, в принципі, може зустрічатися з китайськими партнерами. Але ми ж все ж таки слова оцінюємо в першу чергу. Тобто вони ж, ну, об'єктивно мають значення. І наш китайський друг, що він сказав? Він сказав, що він після призначення першу країну, яку він обрав, це Російська Федерація. І там, мабуть, у Олі Скабєєвої вони там цей синхрон 150 раз прокрутили, мовляв, що китайські друзі з нами. Але насправді, то якщо так от послухати... Я просто уявляю, ти сказав за Олечку Скабєєву, я уявляю, як вона, знаєш, перед сном себе включить ще раз. Не знаю. Ну, я не буду розкручувати цю сексистську тезу, бо набагато є цікавіші інші моменти. Дивись, на зустрічі з китайським другом
Можливо, питання тільки друге, у кого? Uh-huh. Не факт, що Російської Федерації. Там він там мовчав, китайський міністр оборони з класним прізвищем, яке мені було б, мабуть, корисно. Варто запомнити? Так, треба вивчити. Він мовчав, а Володимир Путін розповідав про те, що ось, у нас все глибше, все класніше. По-перше, там у них є нюанси з двигунами для гелікоптерів, якщо мова йде про військово-технічну співпрацю. Бо ці двигуни виробляє Моторсіч. Там, як тільки одного... Така знайома назва. Так, да. Справа не в тому, що туди декілька ракет прилетіло, а справа в тому, що Богуслаєва заарештували, і, відповідно, лавочка, як то кажуть, прикрилась. Але Путін там, він же, по-перше, всіляко підкреслював, що... Не думайте, що в мене закінчилась армія. Ні-ні-ні, в мене ще ого-го, там, на дальньому... Зараз зайдемо на сайт Госуслуг, я вам покажу. Так, да, що дещо ще залишилось, і ми проводимо навчання в повітрі, на воді, на землі. І там була така цікава фраза з виконання Володимира Путіна про те, що вони ці навчання проводять в Європі. Як ти думаєш, що мається на увазі? Мається на увазі, що... Та частина, яка за Уралом, тобто для китайських партнерів за Уралом, а для нас, відповідно, до Урала. Це мова йшла про географію чи все ж таки про нові кордони Російської Федерації? Бо коли товариш Сі каже, що ми маємо готуватися до війни, і наша армія має готуватися до війни, то я зразу думаю, ну, по-перше, на то вона і армія. Армія будь-якої держави, вона взагалі створена для того, щоб готуватися до війни або воювати. Зазвичай армія більше нічим не займається. Ну, тільки не статутними стосунками, я тут не про бійки говорю, а про щось таке більш приємне. Ось. А тут у них от такі от розклад. Ти коли сказав про те, що вони тренуються на землі, в повітрі і на воді, я чомусь згадала, що вони ще там днями піднімали Тихоокеанський флот по тривозі в повному складі, і його було приведено у вищій ступені бойової готовності, і чогось відразу згадала про цей візит китайського міністра і подумала про те, що, а може, це та історія, знаєш, як з анекдот, нехай слоніки ще побігають? Можливо, це вони показували їхню бойову готовність? Дивись, як все цікаво складається. Ну, по-перше, так, дійсно, вони підняли по тривозі Тихоокеанський флот. Це одне з таких досить потужних військових угрупувань, ну, принаймні, по кількості кораблів. У них їх там більше, ніж в Чорноморському флоті. Особливо... Там, на Тихоокеанському флоті, у них там флагман є, на відміну від Чорноморського флота. Ось. Але коли вони кажуть, що вони підняли по тривозі всіх там, то туди ж входять всі частини морської піхоти. Це 40-ва бригада з Петропавловська-Камчатський, десь там, де Находка, і 155-та бригада морської піхоти з Владивостока. Так от, ці частини, вони, власне, склали свої молоді, але тупі голови, ну, в більшості під вугледаром. І відео, і кадрів, як знищують дальневосточників, було дуже і дуже багато. Але цікава річ така, що от після зустрічі з китайським партнером Лі Шанфу. Дякую тобі, що ти вивчила це чудове ім'я. Кожен російський громадянин його буде знати на пам'ять найближчим часом. Тобто, дивись, вчора ввечері він зустрічався з Лі Шанфу. Так, вони сказали, що ми будемо там поглиблювати співпрацю. А сьогодні зранку той самий маньяк, тобто Володимир Путін, викликає до себе Сергія Шойгу і каже, що «Минуточку, у нас же є Тихоокеанський флот, взагалі у нас там війни немає, у нас війна – це Україна». І давайте використовувати підрозділи, відповідно, Тихоокеанського флоту на інших театрах бойових дій. Якщо врахувати, що, здається, більше ніде росіян так масово не вбивають, як в Україні, то в мене є просто цікаве відкриття. Вони цих морячків передягнуть
дадуть їм автомати, машини бойові, там, танки цього не обов'язково, і замість моряків вони стануть сухопутними моряками, які закінчують своє життя десь, наприклад, в Луганській області. Псковськими десантниками. Ну, можливо, їх розбавлять. Ну, Псков – це інша частина Росії. А тут сама мова йде про тих... Ну, їх назвати можуть як завгодно, ти ж розумієш. Може і так. Але я просто говорю, що це цікавий тренд. По факту, зазвичай, Росія – держава довга, і армія, відповідно, в неї довга. І виходить, що флот – це зазвичай еліта. Бо, ну, чим ти займаєшся на флоті? Ну, хтось думає, що п'є маром, але, ну, по факту, окопи вони не копають. Ні, не копають. Я щось задумалася за Крим і думаю, а хто ж там тоді окопи копає? Не вони, та? Ну, там теж є ж сухопутний компонент. Я маю на увазі, що моряки, які служать на військових кораблях, все одно це біла кость. І виходить, що цю білу кость, це не Євгеніка тут, ні в ніякому разі. Цю білу кость зараз просто поженуть на українські кулемети, що там, коса, знаєш, це жарт такий, що німецькі кулемети, які поставив Бундесвер, його як називали до 45-го року, коса Гітлера, так його і називають. Ну, з іншого боку, вони і так кажуть, що ми тут нацисти. Ну, так от, саме на ці кулемети їх і поженуть. Твоя думка відповідає це дійсності моє таке припущення? Ну, все можливо, я тобі скажу. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!